Привіт, з вами Ігор. І сьогодні будемо говорити про саме слабке місце теплового насоса, як воно вже виявилось так з часом. Ну, бо відразу ж ти робиш там якусь річ, ти не знаєш, що в тебе поламається перше, як воно буде працювати. А от зараз він уже пропрацював у мене 3 сезони, відтопив. І я бачу, що перше, що в мене поламається, це насос, який перекачує скважини в скважину. До речі, хто тільки перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, тепловий насос саморобний, сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ, сонячний колектор, вітряк, заходьте. І саме головніше, найперше, це енергозбереження. О, там в мене теж є про це плейлист цілий, про енергозбереження. Це саме перше, потім альтернатива. Так, і я от думав, я вже казав, казав усім вам, що циркуляційний насос, який ставлять системи опалення, не підходить, бо я ж з цим експериментував, пробував закачати, хоч у мене вода і близько, але в мене нічого не вийшло. Він щось там, наскільки я пам'ятаю, це вже було давно, він щось там... Те, що я в нього заливав, там труба підключена, все, він її просто виплюнув, і все, і більше нічого не було. Да, начебто так. Тобто він не міг закачати. О, але в мене виношувалася дуже довго ідея така, зараз я її розкажу, ось вона малював, що я думаю, що може вийти отакий варіант підключення того самого циркуляційного насоса. Щоб так вийшло, воно вийшло, це був би взагалі ідеальний варіант, бо циркуляційний насос, він дуже довговічний. Підшипники там, здається, якісь керамічні йдуть, вони будуть і мажуться водою, вони можуть працювати, я не знаю, дуже-дуже довго і нудно. До того ж, він практично безшумний, від нього нічого не чуть, він дуже мало електроенергії, взагалі, де не подивися, одні плюси від цього циркуляційного насоса. В цьому насосі, що він у мене, я вже відчуваю, скоро поламається. Що там поламається? Я вважаю, що там підшипники. Ці підшипники, це, мабуть, вони. Вони ото стукають, буває не запускається. Якщо там почнеться люфт в підшипниках, то почнеться розбиватися колесо, стиратися, бо там колесо, внутрі робоче колесо, щоб перекачувало, латунне, м'який метал, якщо він почне тертися об корпус самого насоса, чугунний, то він почне стиратися, і потім він взагалі перестане качати, бо там так зроблено це колесо робоче, що там дуже точно воно підігнане, там буквально якась доля міліметра між стінками і цим колесом, інакше він просто не буде качати, якщо там якесь протреться щось, якісь буде неплотності, неточності. Мені взагалі казали раніше ще теж один користувач саморобного теплового насоса, що оці віхривий тип насосів, він не дуже надійний. Це такий тип насоса, тип оцей насосної часті. Що воно там таке собі. Яка ціна, звісно, там я й обрав десь за 1000 гривень той насосик. Але все одно, з іншої сторони, пропрацював він 3 сезони по 10-12 годин, десь 3 місяці, цілодобово, кожну добу по 10 годин. Я вважаю, це і так йому можна пам'ятник поставити цьому насосу, що він стільки витримав. До того ж, я його ще й літом користую. Там треба накачати мені відро 2, в день там, так, може, 2-3-5 відер накачую, буває. Так що, отак от виходить. Компресор, то навіть і не видно, що щось йому там буде. Там, якщо в ньому є і підшипники, то там вони маслом чудово мажуть, це компресор теплового насоса, я думаю, пропрацює ще не один сезон. А от цей насос, я його літом взагалі-то думаю перебрати, подивитися, що там з підшипниками. Може, я їх заміню, може, просто помажу. Але ж от такий от казус получається. Оце ж довго я виношував оцю схему з циркулем. Як же заставить циркуль працювати в цій системі? Хто може, там, почне зараз писати мені, що
дуже мала потужність циркуляційного насоса для того, щоб він перекачував скважину, то я вам скажу ні, не мала, бо у мене цей насос, що є зараз, він перекачує, він тягне 110-120 Вт. Я вам це показував по ваттметру дуже точному, я думаю, всі бачили, хто не бачив, подивіться, там в плейлісті про енергозбереження я покажу, там ціле відео є чисто про цей насос, тільки про цей насос. О, він тягне 110 Вт, і він в роботі, навіть я знімав крильчатку, це що охолодження, він єлі теплий. Єлі теплий. Тобто він працює, у мене, ну, йому дуже легко працювати. Це мене наштовхує на таку думку, що можна навіть іще менший мотор туди було втулить, поставить, не 110 Вт, 120, 110 чи 120, а можна ще, тому звичайний на 65 Вт на третій швидкості циркуляційний насос, ну це таке, начебто самі розповсюджені циркуляційні насоси на 60, ну там три швидкості, там в моїх, ти що в мене є два в системі опалення працюють, то там здається 35, 45, 65, перша, друга, третя швидкість. О, є і насоси і на 70, і на 80, і на 100 Вт циркуляційні, але він там, ну, просто не потрібний, я вважаю. Він і так нормально перекачує. Але ж його ця конструкція, я вважаю, що це іменно конструкція оцього робочого колеса. Не, справа не в потужності циркуляційного насоса. Цих 65 Вт хватило б перекачувати воду. Бо, я ж кажу, хватає 110 Вт, він навіть не гріється, він єлі тепленький, без крильчатки охолоджує. Я знімав спеціально, провіряв. Тому я ж кажу, що йому дуже легко працювати. Потужності нема питання, є питання в будові самої насосної часті цього циркуляційного насоса. Ну, переробляти, звісно, ми не будемо цю сам циркуляційний насос, там, ну, підшипники там хороші, да, він працює в воді, він безшумний, але ж перебудувати колесо, щоб воно закачувало, я думаю, що це неможливо. Тому я оце довго виношував оцю схему, зараз я поясню, що це таке. Оце в нас перша скважина, яка закачує воду скважини, ось вона йде. Цю скважину вона скидається, треба було стрілочками намалювати. Зараз я прималюю ще стрілочки, щоб було зрозуміліше. О, отак воно сюди йде, а тут сюди йде. О, вода. О, ця труба під'єднується у нас до такого бачка, ну такий бачок, я думаю, десь літрів на 60, 80, 100. О, мені щось здається, його хватить. Ну, може 100 буде краще. Тут ми ставимо клапан. Або внизу клапан, як зазвичай робляться скважини, або внизу у нас клапан. А можна і тут клапан, і тут клапан. Ну, в мене так стоїть. У мене два клапана в моїй системі, що перекачує воду через випарник. То там два клапана. От тут внизу один і перед самим насосом один. Ну, для надійності, так би мовити. Так, в чому суть цієї схеми? У нас є бачок. От вся це бачок, це є центр нашої сенс весь. Бачок, який є герметичний, повністю тут немає ніякого доступу воздуха, нічого. Ми його набираємо водою. О, тут у нас підключений цей циркуль, який вже качає в другу скважину. Ми його заповнюємо водою десь приблизно аж під саму трубу. Тут у нас клапан, вода у нас вниз не піде. Залишаємо тут зверху трохи повітря, трохи повітря. О, що буде відбуватися, коли ми включаємо цей насос? Тут у нього вже перед ним вода є. І ця вода є вже з якимось тиском. Бо оцей стовп води в самому бачку, да, він тисне сюди. Тому він почне качати. Він сразу почне качати. В цьому я не сумніваюсь. І вода піде в скважину з цього бачка. Цей рівень води потроху починає падати, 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 зменшуватися. Тут оця водяна камера, повітряна камера, починає збільшуватися. Тобто її розтягує. Ну і звісно тут буде розрідження. Розрідження. О. Це розрідження має засмоктати оцю воду з цієї скважини сюди. І чим більше це розрідження, тим більше падає цей стовп води. Я не знаю, скільки він впаде. Може він отак впаде, може він отак впаде.
ну, прежде чим піде оця вода з цієї скважини, і тоді вже вона перестане падати. Тобто уровень буде триматися, ну, якийсь уровень, десь він має триматися. О, я таку схему бачив, як викачують вакуумними насосами, тракторами каналізацію. О, там ніхто цей насос не заливає, вакуумний, ніякою водою ніхто його не заливає. Він просто приїхав, зняв цю трубу з бочки, там така гофротруба, щоб вона не засосалася від вакуума, ну, не сплюснулася. Він взяв цю гофротрубу, скинув туди в каналізацію, вона герметична, вона під'єднана до вакуумного насоса, він включив, він починає качати, створювати цей вакуум, і через якийсь час уже я бачу, що вже пішло з каналізації, ті всі відходи вже в бочку засмоктуються. О, таким чином я планую, ну, я не знаю, чи буде воно працювати, ви радьте, як кажуть, казав Змій Горинич, да, одна голова хорошо, а три краще. О, чи буде така працювати схема? О, ну, принцип я об'яснив, я думаю, понятно, ну, ще раз. Ми набираємо воду під самий верх, оставляємо трошки повітря, включаємо цей насос, то він зразу запуститься, це я не сумніваюсь, бо тут розріження не буде, тиск є, і почне перекачувати. Ця вода падає, утворюється вакуум тут і засмоктує цей вакуум в воду з отсюда. Ну, воно впало до якогось рівня, ну, тут після насоса можна поставити вже, ну, не можна, поставиться випарник там з усіма тими кольцями і вже викид в скважину. Сам випарник не створюватиме ніякого, я вважаю, супротиву для цієї води, бо там труба 25-та, а в когось навіть 40-ва поліетиленова. Плюс йому ще не так то й важко, бо він вниз скидає. У мене взагалі у мене у випарнику стоїть там кранік, для, щоб набирати воду. Ну, там в веранді прийшов, набрав. То мені треба перекрити кранік, який йде вже в скважину, після випарника, вже перед самим там виходом. Щоб у мене з цього вищого краніка бігла вода. Бо коли я його не перекрию, оцей нижчий кранік, з цього не буде бігти. Я цей кранік просто відкриваю і чую, як туди засмоктується повітря. Тобто тиску тут немає, тут наоборот підсос іде якби вниз. Ну, це якби переливна система виходить, якщо це все зробити герметично. О, до того ж, плюс в тому, що воно має працювати, оцей перепад, ось о, вода скважини, бачите? Ну, звісно, тут як почне качатися, тут трохи впаде рівень, а тут в цій східній скважині трохи підросте. Але я не вважаю, що оцей різниця цих рівнів буде не більше, я вважаю, метр, півтора-два. Не більше. Якщо тут нормальна скважина, не забита, нічого, тут нормальний водонос, перекачка в нас невелика кількість води, то цей рівень там в цьому трошки впаде, в цьому підніметься і десь він застабілізується. Тобто, получається, по суті, цьому насосу треба пересилити всього-навсього півтора-два метра оцієї різниці. О, виходить так. О, ну не знаю. З однієї сторони, вроді би так, якщо подивитися, має працювати. З іншої сторони, десь внутрі мене, як там кажуть, гризуть такі смутні сумніння, да, що воно працювати не буде, бо фізику не обдуриш. Якщо воно не працює сам насос без цього бачка, то може він і не буде. Але ж бачок, ну, я думаю, що гравітація оцієї кількості води, тиск на насос. Бо якщо без бачка, тут нема тиску. Тут, якщо я під'єднував просто до самої труби, там тиску не було, тому він і не працював. Тут тиск буде на старті. Тобто вода зразу піде. О, але ж чи буде вона далі йти, чи засмокче цей вакуум, який утворюється цю воду отсюда, я не знаю. Пишіть, хто що про це думає, бо так просто брати, робити це все, і щоб воно не спрацювало, якось не дуже цікаво. О, так що мені цікава ваша думка, що ви думаєте. До речі, дякую за ідеї, які ви писали в попередньому відео, як використати оцю лишню. Дуже цікавих багато ідей. Мені сподобалось, ну, такі от, наприклад, сушка овочів оцією лишньою енергією, м'яса, фруктів. Ну, тут і мало капіталовкладень треба. Ну, що там треба? Камера,
тени якісь натикав, там спіралі напхав і сушив. Вже вентилятор якийсь дешевий поставив і все. О, там ще було багато варіантів, зараз всі такі цікаві і не вспомню. А, переробка пластику теж, там мені глядач радить. О, там начебто і не дорого вкластися, там екструдер, подрібнювач і те, що плавить його, теж там прутки для 3D принтера воно виробляє, плавить пляшки, оці PET-пляшки. О, то теж цією енергією моєю лишньою. Ну, там є. Дякую всім, дуже цікаві ідеї. І може я щось і внідрю в своїй сонячній системі, щоб воно не працювало. Ну, а от зараз у мене це така ідея. Не знаю, я ж кажу, буде воно працювати чи ні. Пишіть свої думки по цій системі. Буде, ну, взагалі, аби воно це спрацювало. Це підняло б надійність теплового насоса нашого саморобного, народного теплового, ну просто з отсюдова, от до сюдова, сразу на порядок, в рази підняло б надійність, економність, і коп виріс, бо скільки ж тут у цього потреблення енергії, в цього насосика, там воно мінімальне. О, ну все, таке відео, чекаю коментарів ваших. Пора, думок, все. Всім до побачення, до слідуючих відео.